На Рівненщині внаслідок пожежі людей евакуювали з будинку. Випадок стався у одній із багатоповерхівок Костополя. На місці події вогнеборці з'ясували, що загоряння виникло на третьому поверсі житлового будинку. Під час гасіння пожежі рятувальники вивели більше 20 мешканців під'їзду на вулицю. На місці пожежі знайшли мертвого чоловіка. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації рятувальниками було врятовано та виведено на свіже повітря двох мешканок сусідньої квартири та евакуйовано 21 мешканця під'їзду. На місці пожежі було виявлено мертве тіло чоловіка 1985 року народження. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено диван, меблі та речі домашнього вжитку.